чисте повітря, спорт, здорове харчування та активності. Таку програму підготували для дітей в реабілітаційному таборі, що в Яремчі. В рекреаційній зоні Карпат діти мають змогу не лише відпочити, а й відволіктись від негативних подій та постійних тривог. Важливість цієї програми полягає в тому, що в нас зараз іде головний фокус на, звичайно, що на перемогу над Росією, але ми забуваємо, що ці діти – це майбутні лідери, які будуть приймати рішення, будувати нашу країну. Тому ми піклуємося про них, ми хочемо з них, щоб вони були, себе почували психологічно та фізично здорово, і ми розуміємо, що це є наша інвестиція в першу чергу. Тому діти, піклування про родину загиблого героя – це є наша відповідальність соціальна. Я вірю, що в такий соціальний проект дуже багато людей мають залучатися. Вікова категорія від 10 до 17 років. Це дуже важливий період в житті дитини. Необхідно долати наслідки травм вже тепер, бо це дуже чутливий вік, зазначає директор громадської організації «Реабілітація незламних». Ми зрозуміли, що в Україні зараз недостатньо уваги приділяється саме психосоціальній реабілітації дітей, і вирішили зайнятися цим якраз з початком війни, тобто у нас були пробні табори минулого року. В планах реабілітувати 400 дітей і масштабувати проєкт на національний рівень, розповідає Андрій. Для цього необхідно залучати партнерів в Україні, бо на даний час фінансування йде в більшості з подій, які організовують у Канаді. Які ми отримуємо, збираємо на різних подіях в Канаді, але ми цього року хочемо зосередитися на пошуку партнерів в Україні, також небайдужих громадян, які готові долучитися до нашої програми по реабілітації дітей загиблих героїв. Поєднують відпочинок, психологічно-реабілітаційні та тілесно-орієнтовані заняття, розповідає реалізаторка проєкту. Протягом 10 днів діти відвідують заняття з йоги, акторської майстерності, працюють над диханням та спілкуються з психологами. Також моя команда тут реалізовує заняття з акторської майстерності. І здавалось би, це таким чимось, що не відноситься до реабілітації, але насправді для дитини дуже важливо вміти приміряти на себе інші ролі і вміти переходити з ролі в іншу роль, яку вона може вибрати буквально ось так. Це дуже потрібний навик. Такі заняття до вподоби Анастасії. Вона приїхала з Броварів. Зізнається, все дуже подобається, але ще хоче поплавати у басейні. З першого погляду мені понравився готель, він дуже такий білий, такий шикарний. Свого сина до реабілітаційного табору привезла й Людмила Рудяк. Жінка розповідає, він довго не міг відійти від втрати. І зараз такий відпочинок йому на користь. Таборування проходить уже п'ятий раз. Вона мене щоразу запрошувала. Мене діти відмовлялися, тому що вони були ще в стані такої травми. Ось мій чоловік загинув в березні минулого року. Спочатку повномасштабного, він також в перший день, 24 лютого, захищав Київщину і загинув у Макарові від авіаудару. Власник готелю, де проживають діти, зазначає, час війни важливо допомагати та підтримувати такі родини. І не менш важливо давати розголосу цьому проєкту, щоб залучати меценатів. Така ініціатива, і вона не пов'язана з комерцією, вона пов'язана саме з дітьми загиблих. Ми як тільки це почули, ми одразу зрозуміли, що потрібно йти на зустріч і проводимо це за власні кошти, скажімо так, прийом цих дітей. Наступний сезон стартуватиме вже восени. Щоб допомогти якомога більшій кількості дітей, важливо фінансово підтримувати такий проєкт. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.